За Одесу неодмінно буде відповідь, і ворог її відчує. Так на російську терористичну атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Ракети проти мирних міст, проти житлових будинків, собору. Жодного виправдання російському злу бути не може. Як і завжди, це зло програє. І за Одесу обов'язково буде відповідь російським терористам. Вони відчують цю відповідь. Російські атаки по Одесі – це спроба повністю ізолювати вихід України до Чорного моря, так вважає секретар РНБО Олексій Данілов. Пише, знищення інфраструктури має зробити світ залежним від російського зерна і їх логістики. Кінцева ж мета – послаблення санкцій. За кремлівським планом мають бути створені штучні умови загроз голоду насамперед для країн Африки і підвищення рівня міграційних небезпек для Європи. Росіяни очікують, що через шантаж примусять Захід до перемов і прийняття путінського зернового ультиматуму, відновлення експорту російського аміаку, зняття частини санкцій та інших обмежень. Росія вбиває людей і нищить історичні пам'ятки, що перебувають під захистом ЮНЕСКО. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав світову спільноту засудити варварський обстріл Одеси. Залпи російських ракет вбивають людей та культові споруди у місті Одеса, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Найбільша за весь час атака на життєво важливий для продовольчої безпеки порт у світі – це атака на всю міжнародну спільноту. Закликає усі держави та організації засудити цей варварський воєнний злочин. 40 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Окупанти намагаються наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках безуспішно. Наші воїни відбили ворожі атаки біля Авдіївки, Красногорівки, Новомихайлівки, Надії, Торського, Григорівки та Богданівки. Окупанти намагалися повернути втрачені позиції південніше Новодарівки Запорізької області, але українські воїни відкинули їх назад. Минулої доби російські терористи скинули майже 60 авіабомб та здійснили понад 80 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки ворога. Знищили 4 розвідувальних безпілотники. Наші ракетники та артилеристи спопилили російський зенітно-ракетний комплекс. Крім того, за даними Генштабу, окупанти посилили репресії проти працівників ЗАЕС. Фахівці відмовляються співпрацювати і укладати контракти з російською адміністрацією. Вони не виходять на роботу і саботують виконання рішень. За це загарбники залякують, шантажують та б'ють українських фахівців, відбирають у них гроші, вилучають мобільні телефони. ЗСУ успішно нищать логістику окупантів. Такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Сили оборони сформували далекобійний вогневий кулак. Окупантам не вдається вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Понад 90% втрат Росії завдали українські ракетні та артилерійські підрозділи, заявили у Генштабі ЗСУ. Українські військові завдають точних ударів по російських складах із озброєнням. На деяких напрямках фронту в окупантів снарядний голод, зокрема на Херсонському. Обстріли області з окупованого Лівобережжя зменшились протягом останнього часу. ЗСУ здійснюють успішну блокадну кампанію. Це виснажує російські оборонні можливості і дає силам оборони можливість проводити контрнаступальні операції, підсумовують в Інституті вивчення війни. 630 окупантів перетворилися на добрива минулої доби. За даними українського Генштабу, від початку Великої війни наші воїни знищили 241 960 загарбників. Спалили чимало ворожої техніки, від учора не заводяться 11 російських танків. За добу поменшило в окупантів бойових броньованих машин на 9 одиниць. Уже не завдадуть шкоди українцям 29 артилерійських систем і 4 системи залпового вогню. Наші воїни також спопилили 3 ворожі установки ППО, а захисники українського неба збили 14 ворожих безпілотників. У російському автопарку теж зміни – мінус 13 автомобілів і 5 одиниць спецтехніки лише за минулу добу. Ворог не припиняє артилерійські та ракетні обстріли на Горлівському напрямку. Щоправда, цілять росіяни не лише по лінії української оборони, а й по населених пунктах у тилу. На передовій наші воїни вступають у стрілецькі бої, утім ворог на штурм не йде. Репортаж із ділянки фронту поблизу окупованої Горлівки від нашої Євгенії Китаєвої. Ми заїжджаємо до прифронтового Турецька. Рівно 9 років тому українська армія визволила місто від російських окупантів. Нині турецьке навколишнє селище під постійним вогневим ударом росіян. Знищується інфраструктура, руйнуються будинки. Тут ми зустрічаємося з військовими 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вони нас супроводжують до населених пунктів північніше від міста. Подивайся до цього, де переход ракети був, так? Давайте, це ж свіже. Посеред двору величезна вирва. Згоріла автівка, вщент розбита хата. Навпроти будинок майже вцілів, понівечений лише дах. Місцеві чоловіки якраз лагодять покрівлю. Ця сторона стропила, всі лягли. Все заново люди робили. Ви лишаєтесь, не виїжджаєте звідси? Ні. А коли оце таке прилітає, то хоч десь підвал чи погреби? Ну, є підвали, є погреби. Воно ж прилітає, а ти услышиш одразу, коли воно летить і тобі потрібно кудись спрятатися. Це коли починаються обстріли, якісь артилерійські, тоді так. Тоді можна спрятатися, а так. Ну, це не артилерія, це якась ракета, мені здається. Ну, мабуть, бомба якась, ракета управляєма. Багато будинків у селищі пошкоджені, але тут досі залишаються мирні мешканці. Вже за селом проходить лінія фронту. Окупанти не шкодують на цьому напрямку своїх снарядів, але у відкритий штурм не йдуть. Вони обороняються доволі непогано. В них там є навіть підземне своє містечко таке. Ми трошки їх вскрили, артилерію зараз в них знесло. Як знаєте, мурашник просто так от зніс, да, і там видно, як вони пересуваються. Там ціла система траншей, окопи, бліндажі, там дуже багато їх. Стрілецькі бої окупанти теж поки що не ініціюють. Поки що від них, коли в нас немає гарячої фази якоїсь, не вступаємо в контакт прямий з противником, вони навіть не відстрілюються. Однак мінометні батли та артилерійські дуелі не припиняються ні на день. Постріл! У цього мінометного розрахунку завжди є робота. Хлопці мають планові цілі – це ворожі укріплення і позиції. Однак найчастіше працюють за інших умов. Прикривати в будь-якому випадку, що наступають на нашу піхоту, що наша піхота наступає. Так що, ну, зараз, напевно, що так. Коли наша піхота десь якісь позиції відбиває. Ми по команді працюємо, готові працювати і вдень, і вночі. Мінометники здійснюють постріл за пострілом. Аби підтримати, аби підставити своє плече піхотинцю, хлопці знову заряджають міномет. Постріл! Українські мінометники не стріляють квадратами, як це роблять окупанти. Кожен постріл має вражати ціль, і в цьому не останню роль відіграє навідник. Відшліфовуємо свою роботу. Ну, головна робота – це навідників. Не маєте права промахнутися ні на одну поділочку нікуди. Да, да. І бульки там, звісно, є теж. Треба виставляти і бульки, і поділки слідити. Командир дивиться в камеру, в екран, він бачить пряму трансляцію, куди падає міна. Угу. Так, потім коректується. Таких пострілів хлопці здійснюють десятки на добу часом, і самим доводиться працювати під обстрілами. Бачите, у нас позиція замаскована. Стараємося лишній раз не світитися, не попадати в поле зору і їхні агеррозвідки. Тому що якщо засічу, зразу ж будуть прильоти. Стежать за ситуацією на фронті з неба і українські армійці. У нас постійно в воздухі дрони. Ми бачимо абсолютно все. Ми бачимо, скільки їх, бачимо, як вони просуваються, коли в них пересмінки. Ну, ми контролюємо зараз ситуацію, тобто ми домінуємо. Питання тільки, як швидко ми все ж таки вийдемо на ті рубежі, які ми собі запланували. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області. П'ятий канал.